свято Покрови має декілька вимірів: релігійний, історичний, культурний, військово-державний, екологічний і навіть родинний. І тому, напевно, ці виміри варто і обговорити. Ну, з релігійної точки зору, це свято на честь Божої Матері. У нас в народі кажуть «третя причиста». Історично в основі цього свята події 9 століття, і ці події відбуваються в Константинополі, в нинішньому Стамбулі, коли місто оточують ворожі війська. Є традиція, що це сарацини, але більш цікава для нас традиція, що це війська князя Київського Аскольда. І після тих подій, які відбуваються дивних, після явлення Божої Матері, відбувається навіть перше хрещення Київської Русі, так зване Аскольдове хрещення, про яке історики розповідають ще до часів князя Володимира. З іншого боку, існує інша традиція, в якій це свято пов'язується теж з явленням Божої Матері в Увлахерцькому храмі, і це явлення бачить юродивий блаженний Андрій з своїм учнем Єпіфанієм. І якраз передання говорить, що цей Андрій був слов'янином русичем, і таким чином це теж має зв'язок з нами. Для нас це вже і свято військово-державне, бо в українській державі це свято проголошено Днем захисника Вітчизни, і це пов'язується з нашими військовими традиціями, з традиціями козаків, які вважали Покрову своїм святом і Божу Матір своєю покровителькою, і якраз на Січі був храм на честь Покрови Божої Матері. І це більш близька до нас перспектива, це українська повстанська армія, яка засновується теж на Покрову, і бійці якої себе вважають, якраз вважають Божу Матір своєю покровителькою. Але тут важливо нам цей військовий момент розглянути не з мілітарної точки зору, а з релігійно-людської. Чи вважали козаки і повстанці Божу Матір такою, яка мала їм допомагати на війні? Скоріше, вони вважали її такою, яка мала охороняти їх родини, їх землі, коли вони йшли на війну. Саме до Божої Матері вони зверталися не з проханням допомогти їх зброї, а з проханням допомогти захистити їх родини, які на певний час залишалися самі і перебували в тому числі під певною небезпекою. З іншого боку, ця апеляція до Божої Матері так само мала релігійний вимір і для самих вояків. І вони розуміли, що вони можуть загинути під час війни. І вони, для них Божа Матір була як матір'ю, яка б прийняла їх в небесні оселі. І в цьому сенсі якраз воїн, який розуміє, що у нього є вимір вічності, і він навіть на війні має залишатися християнином, він і особливим чином має поводитися під час військових дій, особливим чином має ставитися до мирного населення, до полонених і так далі, тому подібне. В цьому сенсі ми маємо розуміти, що це не войовниче свято. З іншого боку, ця козацька традиція ще пов'язана з родинною іншим, в інший спосіб. Бо якраз в цей період, жовтень, завершувалися всі сільськогосподарські роботи і, до речі, завершувалися ці військові дії, така перерва була зимова. І козаки поверталися додому, родини готувалися до шлюбів, і це був такий період шлюбний. І якраз в цей період відбуваються шлюби. І тут є ще один цікавий вимір – культурний і сучасний. Коли ми колись для дитячого садочка думали, як би
відсвяткувати це свято і хлопчикам, і дівчаткам. Бо для козачків це певним чином зрозуміло. А от для дівчаток ми збагнули, що мова йде про хустку, про жіночий головний убір, який дуже був популярним в Україні, невід'ємною частиною жіночого вбрання. Та й сьогодні це певний такий аксесуар, який додає додаткового шарму, додаткової краси жінці. І, на жаль, не всі сучасні жінки вміють користуватися хусткою там, чи іншими головними уборами. І от якраз виникла ця ідея як свято жіночої краси, свято хустки, коли жінки, скажімо так, показують, да, свою красу, в тому числі за допомогою хустки. З іншого боку, знаєте, в цьому теж є певне порівняння, бо є екологічний вимір. І колись говорили, що на Покрову починає снігом прикриватися земля, чи то перші заморозки відбуваються навіть зараз. Але сьогодні ми бачимо ще інше листя, яке вкриває всю нашу землю. І тут є цей екологічний, так можна сказати, вимір свята. Тому для України це важливий день. Всі українці про нього знають. Всі віруючі його будуть відзначати молитвою до Божої Матері. Всі ми будемо просити її покровительства. Зверніть увагу, слово «покровительство» має корінь «покров». Тобто навіть сам факт цього, сама ця традиція бути покровителями когось, воно пов'язано з цим святом. Ми віримо, що покровителькою нашої землі є Божа Матір, що Божа Матір покриває наших воїнів, які захищають нашу землю, покриває їх родини, які чекають на їх повернення. Божа Матір є покровительською християнського шлюбу. І Божа Матір, скажімо так, покриває нашу землю своїм омофором. І тому будемо жити під її покровом і будемо залишатися справжніми християнами і під час війни, і під час миру.